дивно. Ти ліпше будеш у компанії тварин, а не людей. Так, бо вони розуміють мене. Джорджу було 2 роки, коли я його врятував. Йому не вдалося б вижити самому. Він повністю довіряє тобі. Вчора Джордж був 2 метри на зріст і важив 200 кіло. Джордж, все гаразд, друже? Ти злякався. Заспокойся. Сьогодні його зріст 3 метри, а вага 1,5 тонни. Що з ним відбувається? Чув колись про генетичне редагування? Його наслідки майже неможливо передбачити. Джордж один такий. То ви не знаєте про 9-метрового вовка? Він атакує! Що, важкий день? Як сніг на голову ці наукові експерименти. Даремно ми взяли його у цей літак. Гадаю, все буде гаразд. Порятуємо людство. Це як з велосипедом. Я вже згадав. Евакуюйте Чикаго. Джордж цього не хотів, а вони вб'ють його. Я маю їм зашкодити. Я от саме подумав, що нам бракує лише величезного крокодила.